Спасибо.
Скульбабки в садку. Сьогодні бал наш випускний, найперший у житті. Садочок проважає нас до школи в перший клас. І ми хвилюємось усі, бо все це в перший раз.
своїх улюблених казкових персонажів. І ми із задоволенням виконуємо їхнє бажання. Ось і залітала до нас казкова фея. Я фея казкова, вітаю. І це незвичайне для вас зараз. Махну я рукою, і з'явиться мить казковий герой, що вас веселить. Увага! Назвіть мене величкий, у мене в нього личко. Це не звір і не мураха, що заїсте чебурашка! Я величезний? Я величезний вуха маю, та ще й пісню розпіваю. Ми знаємо гарну пісню і зараз заспіваємо.
чарівною паличкою. Ой, який нещасний я, доленька гірка моя, бо у школі я не вчився, і з путі дороги збився. Від мене ж вовче брати, бо вміє читати. Thank you.
малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку. Мяч підогнав, ліп у дужку, на обід м'яку пампушку. Два ведмедика, лопату, білочку, дуду, хвостату, луки, стріли і душниці. Ще й пухкеньку паляницю, ще й стільця, стола і пату, ще й географічну карту. Дах то на машину мило, вже й на дворі звичарило. Сів Миколка, думав думку, чи усе поклав у сумку. Може, і з вас такий буде учень старанний, що з вечора буде сумку збирати. Ну, побачимо, як ви сьогодні будете збирати сумки. А зараз послухаємо, що говорить Доля. Будь ласка, Доля. Смішно, так? Перший лист. Петя Корій, чого ти до першого класу? Листа все було на козляка, дядькові по нас. Добрий день, вам дядьку, тітку, я хожу до школи. І чим себе на цей тижні свиню заколов? Ми вас просимо у гості, мама, я і тато. І всі разом на вокзалі будемо зустрічати. Я вас перший на пероні, ви з людьми побачу. Держіть в руках банку смальчу і ногу свиняю. Мову могли черевики сварить йому мама, де, мабуть, у всіх калюжах в тебе побувати. Що ви, мамо, каже Діма? Не хвилюйтесь дуже. Ще на завтра залишилось 4 калюжі. А зараз послухайте таку загадку. Ти в школу йдеш у перший раз. Без нього йти не можна в клас. По вулиці ти з ним йдеш, на плечах ти його несеш. Там ручка, зошити, книжки. Все покладеш у нього. Портфель! Бачите, як ви всі знаєте, з портфеликом ви будете йти до школи. Ось з таким портфелем, так? Ви будете йти до школи. Ви трошечки вже заморилися. Хочете відпочити? Так. Хочете в ігри погратися? Так. Бачите, яка сьогодні на дворі жарко, дуже так жарко, і ми хочемо зараз з вами трошечки... Буде в нас така гра, яка називається «Сніданок». Перше, чим іти до школи, дітки повинні поснідати, так? А ми сьогодні поп'ємо сок, і ми побачимо, хто з вас може швидше випити сік. Я вам потрошки буду випити. Ви всі, мабуть, хочете пити, так, дітки? Такий смачний сік. Я вам однаково буду наливати. А ми будемо бачити, хто ж у нас такий. Сядьте на місця. Так, спочатку хлопчики, так, поп'ють? Ну, іди, наш Вовчик так уже хоче пити. Іди, Льоня, іди, Льоня. Давайте їм порахуємо. Іди. Давайте.
збирати портфелі. Потрібно іграшки, що? Складайте свої батьки. Складайте салфетки. Рахую свої мама, дітки. Один, два, три.
зараз ці слова подяки скаже Наталочка до всіх. Наш музичний керівник добре нас навчала співів, танців, запальних ігри з нами грати. Нам подобається всім з нотами дружити, і без музики ніяк не могли б ми жити. Заспіваємо пісеньку, давайте дружити. Yeah.
ми передамо теж для маленьких. І не можемо, дітки, ми не сказати свої слова подяки самим найдорожчим, самим ближчим, самим рідним, це своїм мамам і татам. Ось вони сьогодні зібралися в залі, дивляться на вас, і радуються за вас, і пишаються, і хтось плаче від радості, що ви виросли ось такими вже гарними, великими, розумними. Це вони, дітки, вас народили, вони вас виростили, вони вас виховали. І через декілька місяців за ручку поведуть вас до школи. Перший раз, у перший клас. І самі найкращі люди, це дітки ваші мами і ваші тати. Вони з вами будуть і хвилинки радості, і хвилинки журби. Тож і ви їх не ображайте. Любіть ваших мам і так, бережіть, шануйте. І зараз слова подяки батькам від усіх дітей. Скаже Владик Якові. Будь ласка, Владик, будь ласка. Владик Якові. Я мені везли любити рідний батько і маму. Ви мене згодували, щирими руками. Немає довольно світлих для батька і мами. Батько гарному навчає, мама позволить. Ти, хто мене так на світі, як вони не любить. Дай Боже, щоб я вийшов. Підете, дітки, 1 вересня до школи. Я вже казала, що прийдуть вас мама і тата. А в когось є і братики, сестрички, хатрусю поведе, братик старший. І от ми сьогодні заспіваємо теж пісеньку «Веде», як один братик вів свою сестричку Наталочку до школи. Давайте послухаємо. Да, Наталочка, до школи встала рано, як ніколи, швидше, мама, швидше, тата. Скільки можна вас чекати? Я ж йду не в дитсадок, а на перший свій урок. Вставайте, Ганішка. Сестричка, Наташка, тебе це шабашка, поляра, ти лея, кіт.
перший клас. Привітали ви наших першокласників майбутніх. Добре, дітки, дякуємо, що вас привітали. Ми роздамо діткам квіти. Дітки, ви хочете? Дякуємо, що до вас прийшли. Андрюша, де він? Шкода нам. Давайте ще чуть-чуть. Шкода нам буде ще цей садочком. Шкода своє ждуть і залишати. Та покликав нас уже дзвіночок іти в школу науки всі вивчати. Зніте вам на урок такий дзвіночок. Чули? Там буквально чекає вас в школі, ось батя вам розказує. Thank you.
Шкода вам розлучатися з садочком дорогим. Ви підросли, і час настав залишити цей дім. В добрий путь вам, діти, в країну світла і знань. Шановні батьки, гості, запрошені. Ось і настав цей день. На вулиці зеленіє розкішним буйним цвітом весна. Сонце голубить нам своїм золотим промінням. Новий день обіцяє нам незнайоме життя. Час змінює все, що оточує нас. Довгий шлях життя нелегкий та мінливий. Але всім нам, безумовно, світить яскравим багаттям наше дитинство. Дитинство – найкраща пора людини. Діти, сьогодні найрадісніший і найсумніший день одночасно. Найрадісніший, бо ви закінчили дитячий садок, стали дорослішими, розумнішими, зміцніли морально і фізично, і йдете до школи. А найсумніший, бо ви прощаєтеся з нами, затишними групами дитячого садка, в яких ми раділи і сумували, плакали і сміялися протягом 5 років разом з вами. А зараз прощаєтеся з вашими вихователями, нянями, всіма працівниками, які дитячого садка, які дарували вам свою любов та ласку, терпіння, розуміли всі ваші негаразди і маленькі проблеми. Шановні батьки, давайте повернемося у 1998-99 рік, коли в кожній вашій родині з'явилося таке чарівне маля. У когось із вас син, у когось донька. І без сумніву, кожен з вас був дуже радий і щасливий. І з радістю і щастям у ваш дім прийшли нові клопоти та нові турботи. Як правильно годувати та лікувати, чому дитина плаче, про перший зубчик, перше слово і перші кроки. Так ішов день за днем. І одного разу ви і ваш малюк переступили поріг нашого дошкільного закладу. По-різному йшли малята в дитсадок. Хтось ішов з радістю, хтось із слізьми, хтось міцно тримався за мамину руку і не хотів її відпускати. Але вихователі та помічники вихователів робили все від душі, щоб дитсадок став для малечі другою домівкою, а вихователі – другими мамами. І щоб кожна дитина почувала себе щасливою. А щаслива дитина тоді, коли вона не одинока, коли у неї є друзі і коли цей друг – вихователь. Вихователь – яке невелике слово. А чи задумувались ви над тим, скільки любові, добра, ніжності, розуміння, терпіння і вічливості вмістилося в ньому? І це справді так. Вихователі залишають в серцях своїх вихованців немеркнучий слід. І у ваших дітей з'явилося багато друзів саме завдяки дитячому садку. В дитячому садку діти дотримувалися встановленого режиму дня, своєчасно робили зарядку, їли, спали, проводилися заняття, прогулянки, спостереження, ігри. Дитячі роки – це прекрасна пора, і важко з цим сперечатися. Це час фантазії, мрій, багато того, чого немає в житті дорослих. Я дуже вдячна нашим вихователям Лені Сергіївні і Надії Миколаївні, і всім взагалі вихователям за їхню працю, за їхнє терпіння, за їхнє відношення до дітей. І на честь сьогоднішнього свята я хочу їм надати листи подяки. Нагороджується вихователь Побуського дошкільного навчального закладу номер 1 Панченко Надія Миколаївна за сумлінну працю в справі виховання підростаючого покоління та в зв'язку з закінченням 2004-2005 навчального року і випуск дітей до школи. Будь ласка. Нагороджується вихователь Побуського дошкільного навчально-виховного закладу номер 1 Драпак Олена Сергіївна за сумлінну працю в справі виховання підростаючого покоління та в зв'язку з закінченням 2004-2005 навчального року і випуску дітей до школи. Будь ласка. Праця вихователя була завжди підкріплена працею помічника вихователя. Це наші нянечки, без яких ми як без рук. Будь ласка, я хочу лист подяки вручити Любові Філімонові. Листом подяки нагороджується помічник вихователя Побуського дошкільного навчально-виховного закладу номер 1 Комир Любов Філімонівна за сумлінну працю в справі виховання підростаючого покоління та в зв'язку з закінченням 2004-2005 навчального року та випуску дітей до школи. Будь ласка. Також листом
подяки нагороджується музичний керівник Побузького дошкільного навчально-виховного закладу номер 1 Болтова Марина Юрівна за сумлінну працю в справі виховання підростаючого покоління та в зв'язку з закінченням 2004-2005 навчального року і випуску дітей до школи. Ну хто з вам, мамочки, прийшовши додому, може дозволити собі погратися? Рідко хто, а може і ніхто, правда? Зразу за каструлі хапаєтеся і думаєте, що вам варити на вечерю. А ось для ваших дітей гра – це саме найулюбніше і відповідальніше заняття. Провідна форма діяльності дошкільників. З 1 вересня основним заняттям ваших дітей буде навчання в школі. І ви разом з вашими дітьми вступите до 1 класу і підете тернистою дорогою знань. Хочу висловити велику подяку батькам за те, що вони виховували своїх дітей стараність, сумлінність, дисциплінованість, працелюбність, наполегливість, змогли прищепити високе почуття відповідальності, чуйності, поважного ставлення до людей, готовності прийти на допомогу. Погляньте, дорогі діти, на своїх батьків. Дітки, погляньте на батьків. Їхні очі сяють щастя, а десь у глибині затаїлася тривога. Бо попередуючи стільки випробували, і батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість згодитися вам. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, і щоб їхні серця були спокійні за вас. Давайте поаплодуємо батькам. Зараз вручимо вам, випускники дитячого садка, дипломи про дошкільну освіту, щоб ви ніколи не забували цього дня цю домівку своїх других мам. Як вам буде сумно, погляньте в диплом і все згадайте. А вам є що згадати. Просимо вас не забувати нас так само, як і ми не будемо. Ніколи не забудемо вас і цей садок, і це свято. День, хочеться, ребят, вам сказати і пожелати вам, щоб ви учились в школі тільки на хорошо і отлично. Щоб ви були здоровенькі, ніколи не поділеєте. И приносили радость вашим родным, маме и папе. Я хочу очень большое... В тому, що він дійсно закінчив даний заклад в 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Будь ласка, славі. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним закладом Андрош Тетяні Олександрівні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і їй присвоєно звання школяр. Виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом Білоусу Владиславу Сергійовичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і йому присвоєно звання школяр. Далі. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом Бестюк Наталії В'ячеславівні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і їй присвоєно звання школяр. Наталка. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом номер 1 Бойко Мирославу Ігоровичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом Бедулі Анастасії Сергіївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році, і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом номер 1 Верхогляду Ігорю Олексійовичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом номер 1 Волошину Дмитру Володимировичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту,
дошкільну освіту, виданий Погуським дошкільним навчальним виховним закладом номер 1, Аврищук Катерині Олексіївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і їй присвоїли звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Гладкову Леоніду Ігоровичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Голубу Андрію Андрійовичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Дудник Вікторії Валеріївні, тому що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 і Гозарян Еммі Караївні, тому що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Подовському Юрію Сергійовичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Курчинській Наталії Олексіївні, тому що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Кравчуку Денису Миколаївичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Кучки Анжелі Сергіївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Лівіцькій Анастасії Миколаївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Макаринському Дмитру Юрійовичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом Мельничуку Максиму Вадимовичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому дійсно присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Пашковській Вікторії Сергіївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році, і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Писаренко Тетяні Євгенії, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році, і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Побережній Ользі Юріївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році, і їй присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчальним виховним закладом номер 1 Тач Катерині Миколаївні, тому що вона дійсно закінчила даний заклад 2005 році і присвоєна звання школяр. Навчально-виховним закладом Тимощуку Вадиму Вікторовичу, тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Вадим Тимощук. Я ж тебе не знаю. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним навчально-виховним закладом номер 1 Яковлеву Владиславу Андрійовичу, в тому, що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році, і йому присвоєно звання школяр. Диплом про дошкільну освіту, виданий Побузьким дошкільним
навчальний виховник закладу номер 1 по батьків Катерині Миколаївні, в тому, що вона дійсно закінчила даний заклад у 2005 році і присвоїла звання школяр. Катюшка. Так, диплом про дошкільну освіту. Видає Погузьке дошкільне навчально-виховне закладу номер 1 Богдарів Денису Васильовичу. Тому що він дійсно закінчив даний заклад у 2005 році і йому присвоєно звання школяр. Я хочу висловити подяку усім батькам, які приймали участь в організації свята і взагалі в житті нашого садочка. А також поздравляю всіх батьків, всіх працівників дитячих садочків, закінчення навчального року. Дима, Оля. Дальше, кто еще у нас поет? Андрей Голов и Оленька Побережная. И Катя, говорит, 4, да? Настя, ты будешь завтра тоже петь в Доме культуры и плюс Катя Гаврищук. Ой, Слободенев, поняла, Катя. А завтра на 19:05 я вас тоже жду в детском садике. Мы идем выступать в Дом культуры. Все, а теперь спасибо за внимание. Все, а теперь ты, Катя, все дети хорошо посидят и послухают. Дети меня чуют все. Шановні наші, дорогі наші вихователі, Надія Миколаївна і Олена Сергіївна, щиро дякуємо вам за вашу нелегку працю. Вручаємо ми вам найдорожче, що ми маємо, дорогих наших гостей. І нині усі ми упевнено знаємо, що ви їм дали саме те, що в нього немає. Чого ми чекали? Знання і уміння, до слова любов, до мистецтва. Ви здатні себе віддавати, бо добрі душа у вас і серце. І діти до вас прикипіли навіки, але йдуть вони все-таки в школу. Для них вас, ваше слово, цілющі ліки від слід, що бувають нерідко. Тому ми, батьки, вам вклоняємо і руки вам вдячно цілуємо. І ваші проблеми ми маємо близько, і вашу ми працю цінуємо. Для вас щиро серцево, міцного здоров'я, усі ми у Бога просили, і діти, і ми вам вважаємо з любов'ю, натхнення, наснаги і сили. Що таке?